Війна поставила їх перед вибором – або залишити все та поїхати, або працювати під натиском ворога. Вони обрали шлях незламних – аграрії. Сьогодні вони – герої полів. Над їхніми головами розриваються снаряди. Під колесами їхніх комбайнів детонують касетні боєприпаси. Попри це хлібороби і сіяли, і жнивували. Аграрії Дніпропетровщини у полях з першого дня війни. Працювали і працюють у 7 районах області. Найтяжче їм на прифронтових територіях. Працівники сільського господарства цими днями відзначають своє професійне свято. Про героїв полів – далі. А це у нас таке осіннє сільське господарство. Селище Новопокровка Дніпровського району. Хоч на порозі вже морози, аграрії ще й досі в полях. Агрономи та комбайнери удобрюють озимину. Оце наш ріпак. Коренова система не вперлася, розвинута добре. Ось стрижневий. Корінь йде прямо, ріст зупинений, ось точка росту. Видно, що зупинена в діаметрі десь 12-15 мм. Ну, це саме оптимальна фаза для приземівлі ріпаку. Аби ріпак до весни накопичив поживні речовини, його зараз насичують мікроелементами. Якщо ми його не посіємо або не удобримо, не буде ніякого врожаю. Пан Олег, як ніхто інший, знає ціну врожаю. Війна чоловіка застала на Донеччині. Там він працював агрономом. І перші декілька місяців, попри обстріли, продовжував роботу в полях. Бачив, як стріляли з градів, бачив, як літали ракети. Около 600 гектар згоріло поля пшениця, зимою пшениця. Був розстроєний, дуже розстроєний, тому що скільки сил туди вклали, скільки енергії, скільки добрив, скільки всього. Та коли над головою почало бахкати чи не щохвилини, виїхав на Дніпропетровщину. Чому на новому місці теж подався в полях, каже, землю проміняти не зможе ні на що. А це вже готова зимувати пшениця. Прогнози щодо врожаю, що робити зарано, кажуть аграрії. Все залежатиме від накопичення вологи в ґрунті. Пшеницею засадили 1400 гектарів. Як вродить, покаже час. 22-й рік по врожайності був слабший, ніж 21-й. 22-му врожайність по підприємству 35 центнерів з гектара, це 3,5 тони з гектара. У 21-му 5 тонн з гектара, 50. Ну, тобто на 30% в цьому році отримали менше, ніж у 21-му. Застоялась вже, кажуть хлібороби, кукурудза. Раніше жнивувати її не дозволяла погода. Рясні дощі залили кукурудзиння. Це вологість кукурудзи зараз. 19,4, базова 14. Тобто, бачите, наскільки вона мокріша. Пан Микола у полях каже, скільки себе пам'ятає. Та цьогоріч війна змінила його сільськогосподарський плацдарм. Комбайнери жнивували і вдень, і вночі. Аграрії із 7 регіонів Дніпропетровщини працювали попри все. У золотистому колосі пшениці натрапляли на касетні боєприпаси. Під колесами комбайнів знаходили уламки ворожих ракет. І з болем у серці спостерігали, як палають поля із хлібом. Та їх не зупиняють рашистські обстріли, бо найголовніше – тримати зерновий фронт і зібрати те, заради чого рік працювали. Я ніколи в житті не думав, що той путлір, що воно таке дебільне. Якби, мабуть, його це все забрали, так ми, мабуть, сюди все одно б ходили чогось. Наш народ, він, як казати, він ніколи не любив пана. І ніколи не любив, тим більше, окупантів, щоб хтось хазяйнував на своїй землі, на нашій землі, тому що ми самі хазяїни, я так думаю. Як би там не було, як не важко, як не... Ну, ми самі тут якось розберемося вже. А не треба нам тут освобождати. Поїхали. Олександр за день обходить до 30 гектарів кукурудзи. Поспішає, каже, бо погода може змінитися кардинально. Чоловік за кермом комбайна вже 18 років. Каже, війна змусила багато чого переоцінити. І зараз відчуває свій внесок у таку омріяну перемогу. Поки хлопці кладуть там своє життя, ми на сільськогосподарському фронті робимо свою роботу. Навіть попри воєнні реалії, врожаєм аграрії задоволені. Ми отримали підсолнечник на круг 28 центнерів. Це дуже гарний результат. Це вперше в нашому холдингу такий результат. Зернові отримали ми на рівні 46-48 центнерів з гектара. І завдяки цим показникам і економічні показники були дуже гарні в прошлому році. В цьому році, звісно, ми по зерновим культурам виходимо у нуль.
А по масляничним, ну, надіємося, що вийде якийсь плюс. Ніхто відступати не збирається. Тільки вперед. Цими днями аграрії, комбайнери та всі, хто тримає свій сільськогосподарський фронт, відзначають своє професійне свято. Доки герої полів працюють, будемо з хлібом. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».